Регіональний розвиток, на початку така задумка була, щоб організація не носила молодіжний характер, не носила характер локальний якийсь, а торкалася всього району. На жаль, не вдалося зробити особливо якогось розвитку регіонального, але те, що локально нам своїми силами намагалися робити, це, можна сказати, вдавалося. Отже, що конкретно ми робили? З допомогою міської ради була організована і проведений захід «Твої права, твої можливості». Цей захід передбачав навчання комп'ютерній техніці, проведення вільного часу молоді, сиріт, напівсиріт та неповносправних осіб. Ну, в результаті, якби наші випускники отримали знання по базових навичках роботи з комп'ютерними програмами, а також мали можливість проведення солодозвілля в колі друзів, однодумців і так далі. Крім цього, організація старалася вийти на якийсь міжнародний рівень для того, щоб наш Ківерці було почуто, про Ківерці знали, і щоб молодь, яка є в Ківерцях, мала можливість далі розвиватися саме в міжнародному європейському напрямку. Особисто, як мною було започатковано в Ківерцях, така зараз, можливо, відчули, європейські школи. Це початок був з 4-ї школи, і на сьогоднішній день, наскільки я знаю, воно по інших школах теж, не знаю, чи вже завершився проєкт, але було проведено в кількох школах. Цей проєкт передбачав саме участь дітей, школярів в тому, щоб співпрацювати з польськими такими самими своїми однолітками, обмінюватися досвідом. І коли ще в Ківерцях не було цих поїздок там, депутатів, інших, то разом з нашою справою, така є будь-яка організація, вона раніше потужніше працювала, ми розпочинали проєкти по організації цих європейських шкіл в місті Ківерці. Далі. Проводилися у нас завдяки Володимиру Дужичу там шашкові турніри. Це такий простенький спосіб для того, щоб молодь могла якось організувати своє дозвілля. Відверто скажу, що багато з того, що планувалося зробити, не було зроблено, можливо, із-за нехватки часу особисто в мене. Організація – це є інструмент. Інструмент, який дає можливість далі щось зробити, далі працювати. Широкі права і можливості цього інструменту залежатимуть далі від нового голови, яку ми сьогодні оберемо. В нашому законодавстві передбачений є такий закон про діяльність громадської організації. Згідно цього закону, громадські організації мають значно ширші права і можливості, навіть ніж політичні партії. Одним із таких прав скористався я свій час, і теж якби можна зарахувати до зробленого організацією те, що бізнес-середовище, коли підприємства брали кредити в банках, вимагалася така довідочка про банкрутство. З питань банкрутства є така організація, куди потрібно звертатися. Я, працюючи на одному з підприємств, теж зустрівся з тим, що вимагають таку довідку. І мене обурив той факт, що довідка, яка містить там три буквально строчки і виготовлюється 5 хвилин, коштує 200 гривень. Тобто організація, яка не має коштів і так іде брати кредит банкові, Кабінет міністрів передбачив ще обов'язковість видачі такої довідки. Хоча банк сам окремо теж перевіряє, теж цікавиться і по суті, ну, я залажу трошки в дєбрі такі економічні, але просто це вам дасть можливість зрозуміти, що громадська організація при бажанні може не обмежуватися діяльністю суто місця, суто там локальних, маленьких питань. Отже, я написав з описом цієї всієї ситуації, знайшовши в інтернету ті адресу керівного органу цього з питань банкрутства, написав туди листа від Ківерцівщини саме, і за якийсь час ніби роздумнили, що знято вже таке питання, і ще підприємство для того, щоб взяти кредит,
всій Україні не потрібно такої довідки. Я не знаю, чи це заслуга тільки того, що Ківерцівщина це зробила, написала, але такий факт є в нашій біографії, скажімо так. Час. Я реально нею не займаюся, просто не маю часу для цього. Через те виникла потреба в нас вже давно, і ми шукали людину, були пропозиції, скажімо так, від бізнес-структур, які зацікавлені були в громадській організації нашій, просто для того, щоб легше було вибивати гранти за кордони, використовувати їх для своїх вузьких бізнес-інтересів. Так, тому що бренд гарний, якби назва гарна, зареєстрована 2004 року, і коли при написанні грантів це береться до уваги, що організація не новостворена. Ну, якби ми відмовили цьому через те, що справді хотілося, щоб те дітище, яке ми породили, і яке вкладали в свій час і свої власні кошти, і свій час, енергію, далі жило і далі якби радувало нас. Дуже приємними були факти, коли сторонні люди, була така ситуація, одна із членів нашої організації робила зміни в паспортному столі. Там зміни, які стосувалися документів. Коли сказали, хто такі є, здається, ми працюємо, особливо там не старалися афішувати свою діяльність. Але людина стороння, яка була присутня, почувши, що ця наша представниця сказала, що ну, таких людей, якби було побільше, то справді в нашому житті щось би змінювалося. І здається, така банальна річ, як об'єднання людей, вона насправді може дуже чого багато міняти в цьому житті. Я хочу, щоб нова організація, яка створюється завдяки вам, всім тут присутнім, стала значно більш потужнішою, ніж вона була до сьогоднішнього дня. Це, як я вже говорив, організація – це інструмент. Як ви будете використовувати цей інструмент, залежатиме від кожного з нас, від керівництва в тому числі. Ну, давайте перейдемо тепер до виборів голови організації. Боялися в той час взяти і організувати якусь справу, так? Справу, яка би підняла, ну, скажімо так, підняла людей, підняла їхню свідомість, підняла їх якусь громадянську позицію. І той проєкт, який був, який називався «Твої права, твої можливості», він дійсно показав те, що дуже часто ми вникли в ті проблеми, скажімо так, в які дійсно не вникала держава. І я коли зараз згадую, як відбувалася реалізація цього проєкту, а насправді все було не так просто, тому що були серйозні написані програми, розроблені, по яких ми готували і навчали комп'ютерної грамотності, власне кажучи, тих дітей-сиріт, які, ну, в 2004 році не було ще так поширено комп'ютеризації, не було настільки багато комп'ютерів, як і зараз. І проблема, з якою стикалися молоді люди, навіть піти на роботу десь секретарем, так, потрібно мати елементарні знання комп'ютерної грамотності. А ми вважали на той час, що це було дуже потрібно, і ми це робили. Ну, є люди конкретні, в яких можете запитати, детально поцікавитися, що це відбувалося. Я от собі задаю таке запитання, і думаю, кожен з вас теж задає собі таке запитання. А в нас є багато громадських організацій, і якщо взяти реєстр навіть по районному управлінню юстиції, то там, ну, мабуть, десятки, я не знаю, більше не точно. Скільки? 5 точно. Та, мабуть, більше є. Мабуть. Так. А виникає питання, а це багато чи мало? От так, так само, як політичних партій, її є дуже багато. Але насправді питання не в тому, є багато чи мало, питання в якості роботи. Так? Я вважаю, що громадських організацій не може бути мало. Тому що раз вони виникають, значить в тому є потреба. Значить є потреба в тому, що люди гуртуються, вони мають якісь свої спільні інтереси і вони хочуть їх відстоювати. Тому це є нормальний процес, і те, що ми сьогодні змінюємо голову, змінюємо, ну, можливо, керівництво громадської організації, я теж вважаю, що це є нормальний процес. Тому що громадська організація не повинна бути якоюсь застою, так? А це повинно постійно бути постійне життя, постійний рух. Тим більше, якщо ми маємо ініціативних людей, які вважають і бажають до цього долучитися, бажають ну, втілити якісь свої задуми і ідеї. А з приводу своєї позиції, звичайно, я залишаюся членом громадської організації Агентства регіонального розвитку Ківерцівщина. Як депутат міської ради готовий сприяти розвитку цієї організації, готовий долучатися до її роботи, до реалізації якихось конкретних проєктів. Всім вам бажаю також бути успішними, бажаю не бути пасивними в першу чергу.
Ну, і бажаю, щоб все, що ви задумали, і всі ідеї, які ви хотіли би реалізувати, вони теж були успішними для вас, і всього вам вашій організації. Але більшість вони амортні, вони не працюють. У нас функціонує оце Рада ветеранів війни і праці, яку очолює Дзвонко. Ну, і Волинець очолював Раду ветеранів війни і праці, інша там є, одна і друга. А зараз Стецькович її очолює. То, можливо, вона чуть запрацює, і Просвіта. А всі решта, скажімо, від пори до часу, так вони більшість сидять і практично ніде себе не проявляють. Ми вирішили, що громадське життя, пора щось би якось його, ну, пожвавити. І зійшлися на цій громадській організації агентство регіонального розвитку «Ківерцівщина». Ну, щоб щось нового не видумати, бо не столь важливо від того, що воно називається. Бо вроді і назва така, до якій мірі загадкова, але щоб ви знали, хто новий прийшов, що від цього геть нічого не міняється. Бо громадська організація – це просто об'єднання громадян за спільними інтересами. От ми сьогодні зібралися щось зробити, навіть якщо чесно сказати, то ми ще і не визначили. Через що? Що тут сьогодні більшість нових людей. Ми ще окремо не збиралися, і кожен прийшов, можливо, і навіть без якогось плану конкретного. Але я вважаю, що пройде якийсь тиждень-два, ми зберемося ще раз, кожен продумає, що складемо собі план, навіть якщо включимо питання, якісь і важкі, що, може, і не знаємо, як їх вирішувати, то повірте, що в нас в районі є кому любе питання підказати, як його правильно вирішити. Сьогодні можна було зібрати тут повний зал людей. Але в зв'язку з тим, що це просто якби установчі збори, ми перебираємо, то ми не старалися багато викликати. Але наступного разу пообіцяли, і прийде Просвіта, і прийде ця ветеранська організація, тобто і Михальчук, і Дзвонко. Я запрошував і Гуцуляк, яка вела дуже довгий час громадську організацію, але її запросили сьогодні в районну раду. Сьогодні день місцевого самоврядування ще. Тобто людей дуже багато, які згідні своїм досвідом поділитися, в тому числі і я. Тут молоді ми сьогодні чуть покликали, вони прийшли, і ми на їх надіємося, що вони будуть активні і будуть працювати. А що від нас залежить, то ми їх навчимо, підскажемо, допоможемо. Саме основне, щоб вони не боялися, а старалися щось робити, і все буде добре.